Город з великой літери, город помнік, город історія. Такими епітетами у різні часи білоруські класики характеризували Пінськ. Костел Святого Станіслава, замок Вишнявецьких. Спіс об'єктів города над Піною, які історія не заховала до наших днів, можна протягувати. Многие з їх сьогодні можна знайти на фотоздымках і гравюрах. Перенести вияви на стіни будинка сучасного Пінська і таким чином знайомить пінчан і гостей города з історією – задача цього проєкту. Історія міста складається з льосів, з подій і з тих історичних фактів, які, на великий жаль, не завжди, не на всі віки можуть заховатися. Тому в виконкомі давно вже така думка з'явилася, що треба заховати історію, у тому ліку ось про такі арт-вияви. Більш за 2 роки тому у межах проєкту по мастацьким оздобленні міста силами місцевого мастака Євгена Сосюри на одній з опор старого моста був зроблений перший історико-культурний арт-об'єкт. Малюнок старого Пінська по мотивах гравюри середини 19-го століття. Потім одна за одною такою ж облічена були і 2 інші опори. Є ще одна робота того ж автора з'явилася на стіні жилого дому. Свою важку лепту у заховання історичної пам'яті унес і Андрій Руско. Хотіла щось для міста зробити. Я люблю свій міст, мені подобається тут жити, подобається архітектура. І хочеться принести якусь свою частичку, приукрасить, щоб було приємно. Перший подарунок Андрея – розмальована опора моста про спину. Її мастак зробив ще 2 роки тому. І ось черговий – копія гравюри Наполеона Орде з виявою замка, який 150 років тому знаходився на цьому місці. Мені щось розказують ці репродукції, о чому-то. Понимаете, навіть якщо чоловік не знає, о чому-то розказують, навіть якщо знає, теж напоминає. Дуже добре, приємно подивитися. І з цієї сторони дуже добре нарисовані. Работа над створением композиции такого масштаба справа с нелегких, признаются мастаки. Мы находим оригинал, какой мы хотим изобразить на стене, открываем. Я работаю в программе Photoshop. Мы переносим его сюда, на нашу стену. И здесь мы ее можем уже двигать, смотреть, как она у нас получится. Усяго городські об'єкти у Пінську упригожують скаля 10 мастацьких робот. У гарвиконкамі запевнюють, многое ще напереді. Я думаю, я впевнена, що до кінця року ще ніякі нові вияви мастацькі у Пінську з'явиться. Міновіто у історичній частці міста. Марія Кобіць, Олександр Дзяченко, телерадіокомпанія «Брест».